Ми вимагаємо припинити просування антисоціальних законопроєктів, які сьогодні суттєво звужують права трудящих і права профспілок. Юрій Толмачов говорить, проєктом закону України номер 2682 не передбачено право на страйк та позбавлено профспілки статусу законного представника робітників в разі колективних суперечок. Це практично сьогодні нівелює всі права трудящих, робить їх беззахисними проти свавілля роботодавця, на жаль, воно є. От. А другий закон, він практично сьогодні звужує можливості профспілок і ставить профспілки під контроль держави. Сьогодні обмежується право, сьогодні порушується ряд конвенцій Міжнародної організації праці, Конституції України на право об'єднання профспілки. Сьогодні вони намагаються заборонити створення профспілок в вищих учбових закладах, сьогодні створення профспілок на підприємствах, де працює менше 10 осіб і таке інше. В обласній раді профспілок Миколаївщини 17 галузевих профоб'єднань. В них налічується понад 100 тисяч працівників. Ми один раз зібрали 25 тисяч підписів, петицію, щоб не приймали закон про працю. Його знову просувають. Ми другий раз зібрали 25 тисяч голосів проти закону, який порушує, знищує профспілки. Знову його просто взяли до відома і знову його просувають в такому вигляді, який взагалі знищує профспілки. Просто працівники будуть не захищені взагалі. Серед вимог також відкликати Галину Третьякову з посади голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Якщо серед депутатів, за яких ми чесно, ми вийшли мобільно, проголосували, віддали свої голоси, але вони не розуміють, куди вони попали, і особливо госпожа Третьякова, вона просто нас замучила своїми якимись захмарними проектами. Хочете ви сильно профспілкове майно? Будь ласка, ви знаєте, як воно перейшло, що ви практично його зберігали весь час профспілки і оздоровлювали людей. Ви хочете щось останнє забрати? Заберіть. Але людей не обіжайте. Дайте можливість їх юридично захистити, матеріально, морально і підтримати їх в тяжкій ситуації. По кожній галузі є конкретна пропозиція. Сьогодні у нас є документи, які говорять, що нам треба зробити. Ми передали це в обласну раду профспілок і передали Центральному комітету профспілки для того, щоб вони озвучили через міністерство, відомства. За інформацією інспектора превентивної поліції Андрія Євдокимова, у Миколаєві на всеукраїнську акцію вийшли 45 людей. Захід з дотриманням соціальної дистанції тривав 30 хвилин. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.